Протягом вересня-листопада 2019 року в усіх областях обговорювали пропозиції щодо нового субрегіонального поділу. Ці матеріали нещодавно презентували в Мінрегіоні. Зокрема, було оприлюднено проєкти можливого поділу областей на адміністративні одиниці. Для чого це робиться? Так розуміємо, що гроші, можливості та повноваження будуть на рівні громад, а регіони будуть займатися стратегічними питаннями. Усе як у країнах Європи. Поділ на регіональний рівень, повітовий та рівень громад. В Україні така система має сформуватися у межах другого етапу реформи децентралізації. В Мінрегіоні під час презентації моделей областей після поділу показали Івано-Франківщину. Вона розділена на 4 адміністративно-територіальні одиниці – Надвірнянську, Коломийську, Калузьку та Галицьку. Такий варіант не сподобався міському голові Івано-Франківська, адже у цьому випадку місто увійде до складу Галицької адміністративно-територіальної одиниці з центром у місті Галичі. Свою позицію очільник Франківська пояснив на сторінці у соцмережі Facebook. Не маю нічого проти Галича, але це показує ставлення експертів і міністерства до Франківська. І не питання в податках, які будуть йти не в Франківська, питання надання якісних послуг. Тепер суд буде в Галичі, пенсійний в Галичі, соцстрах і всі державні служби, податкова інспекція. Як треба не любити Франківськ, щоб робити таке? Згодом міністр розвитку громад та території В'ячеслав Негода пояснив, що такий варіант поділу не є остаточним. Це лише напрацювання Львівського центру політико-правових реформ, які не отримували офіційної підтримки ні від Мінрегіону, ні від парламентського комітету. Зрештою, доки справа дійде до поділу, подібних пропозицій може бути чимало. Одну із них готує Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття. Фахівці Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття напрацювали певні моделі, і ми зараз їх готові представити робочі групи і, в принципі, відстоювати їх як адміністративно-територіальні одиниці. На питання, коли саме відбудеться друга частина децентралізації з поділом областей, Ігор Мельничук відповідає, цілком можливо, що вже восени цього року. А як називатиметься адмінтеродиниця субрегіонального рівня, район, повіт, округ чи ще якось, поки що також невідомо. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».